За порушення карантинних вимог та обмежень патрульна поліція Закарпатської області склала 5816 адмінматеріалів у 2021 році, розповідає речник управління патрульної поліції Закарпатської області Ернест Завадський. Протоколи склали на заклади за порушення правил щодо карантину, санітарно-гігієнічних норм, передбачених Законом України про захист населення від інфекційних хвороб. Штраф за таке порушення складає від 17 до 34 тисяч гривень. Впродовж 2021 року патрульні поліцейські склали 350 адміністративних матеріалів за частиною 44.3. Штраф за таке порушення складає від 17 до 34 тисяч гривень. Рішення приймається судом. За перебування в громадських будинках, спорудах, громадському транспорті під час дії карантину без вдягнутих засобів індивідуального захисту передбачений штраф на суму від 170 до 255 гривень. Також за статтею 144.2 патрульні поліцейські склали 5466 постанов. Це означає, що рішення було винесено на місці, і це за порушення карантинних вимог та обмежень людьми. Патрульна поліція закликає дотримуватись карантинних вимог та обмежень.